Поки в Шахтарі очікують на повернення групи футболістів, які перебувають на самоізоляції, разом із першою командою продовжують тренуватися гравці молодіжного складу. Один з них – 17-річний центральний захисник Марк Мампасі. До Академії гірників він потрапив ще у 2010 році, був лідером команд у всіх вікових категоріях, ставав чемпіоном ДЮФЛ з колективами U15 та U16, визнавався кращим оборонцем сезону. І, звичайно, завжди мріяв опинитися у головній команді клубу. Всі гравці Академії всегда хотят попасть в первую команду. Это очень, так сказать, приятный момент, что работа проходит не зря и есть шанс попасть на высокий уровень. Я с 8 лет мечтал, когда только попал в юношескую академию еще в Донецке. Вот потихоньку мечта сбывается. Попередній сезон Марк починав ще в команді U17, але прогрес юного захисника не залишився без уваги. Тож уже влітку він приєднався до молодіжного складу Шахтаря і одразу став гравцем основи. Підопічні Фернандо Валенте стартували у чемпіонаті з 5 перемог поспіль, а Мампасі взяв участь у 4 матчах, 3 з яких провів без замін. Ну, все виходить, багато забиваємо, так що поки йде все добре. Цієї осені Марк Мампасі багато часу проводить на полі спорткомплексу «Святошин», займаючись із першою командою. Каже, спочатку хвилювався, коли виходив на тренування із зірковими партнерами, але вже потроху звик. Допомагають і поради від наставника молодіжки Фернандо Валенте. Ну, говорить, не смотреть на лица, з ким ти тренуєшся, не боятися, робити те ж саме, що і в U21. Вже у п'ятницю на Шахтар U21 чекає матч молодіжної першості проти Львова. Гра у щасливому розпочнеться о 12-й годині. Пряму трансляцію поєдинку дивіться на Шахтар ТВ.